Ми зараз знаходимося на даний час вже в мирному місті, але ви можете спостерігати, і якраз з цією ж метою ми тут знаходимося, щоб дати максимальне розуміння, до чого все це призвело, які ми отримали наслідки. Good afternoon, everyone. Today we would like to inform you and the entire world of the consequences of the Russian aggression. We are currently in a peaceful town, but you can see with your own eyes the consequences that the aggression led to. And this is why we are here today, to let everybody know about this. Крім тієї роботи, яку зробите ви сьогодні, ми ще намагаємось максимально зафіксувати цей стан, який ми отримали після бойових дій, і ми зробимо його максимально публічним і доступним для широкого загалу. In addition to the work that you personally are doing today, we on our side are also trying to document the current state of affairs as much as possible, and we will later be making it available to the wider public. Наші представники органів розслідування, які займаються якраз зараз кримінальними провадженнями, пов'язаними з збройною агресією, фіксують кожен окремий факт. Крім цього, ми спільно з групою експертів, які мають компетенції, це волонтери, які мають компетенції в частині створення панорамних зображень на місцевості. От ви можете спостерігати це обладнання. Паралельну роботу проводимо для того, щоб максимально зафіксувати це в реальному стані з прив'язкою до локації. І ми ці ресурси також зробимо публічними на Google Maps, на інших ресурсах, для того, щоб всі могли пересвідчитись і подивитись в порівнянні ті відзняті матеріали, які там були викладені 2-3 роки назад, яке це було місто, і що ми отримали зараз, що ми маємо, які наслідки на сьогодні. The members of our investigation team are documenting every fact, and they are working on this, and at the same time there are also volunteers with competencies to create panoramic view images, and you can see this equipment here that is designated for this, and these volunteers are helping us to create images that will later be also made public and uploaded to Google Maps and other resources, so that everybody would be able to compare what the city looked like 2-3 years ago and what it looks like now as a consequence of combat action and Russian aggression. Крім цього, з нами також сьогодні присутні представники служби з надзвичайних ситуацій, які займаються проблематикою визначення небезпечних зон, залишків тих боєприпасів, які не розірвані, які є небезпечними, їх вилученням, знешкодженням. Для цього також створений відповідний онлайн-ресурс, в якому громадяни можуть повідомляти про ті речі, які небезпечні, які вони виявляють, для вжиття заходів реагування. Цей ресурс також є публічний, про це окремо ще скажуть колеги про цю роботу. In addition, we have the representative of the State Service for Emergency Situation with us today, and they also have a public resource for uploading information about places where dangerous objects are found, and the representatives of the service will introduce this to you a little bit later, and they are also working on mapping these dangerous areas, dangerous districts that may pose danger to the public. І ще хотів би додати, що аналогічним чином робота організована не тільки в цьому місці, де ми зараз знаходимося. Ми будемо цю роботу подібною ж методологією виконувати в інших доступних вже для такої роботи містах, які, на жаль, у нас також отримали такі наслідки. Це і Чернігів, і Суми, і інші міста, де зараз це є вже можливим. I would also like to add that we are working in this fashion not only here in Макарів, but we will be doing it also in Чернігів, in Sumy, in other places that have suffered similar consequences and where it is already now possible. Щодо проведення роботи, про яку я казав, фіксації такої панорамної з прив'язкою до місцевості, така робота вже була розпочата ще десь близько тижня тому.
Тому певний матеріал вже відзнятий, він поступово буде надходити, систематизуватись і буде доступний на таких публічних ресурсах, про які я говорив. On creating panoramic view images, we have started doing it about a week ago. So a certain amount of material is already available, and we will continue to upload it, to systematize it, and it will be available on the resources that I have mentioned. Зараз я б хотів би попросити колег з Національної поліції, які займаються якраз в цьому регіоні фіксацією цих наслідків, прокоментувати і навести там приклади і обсяги того, з чим ми зараз вимушені працювати. I would now like to ask the colleagues from National Police who are working on documentation to comment, to cite some examples and also some numbers so that you would understand what things we are working with now. Я заступник начальника районного управління поліції, начальник слідчого відділу Бучанського районного управління поліції Котіш Анатолій Володимирович. My name is Kotish Anatoly and I'm the deputy head of the regional police department of this region. На території Бучанського району зареєстровано більше 2000 кримінальних проваджень, вчинених російськими окупантами. This Bucha region, and in Bucha region we have registered over 2000 criminal cases on the crimes that have been committed by Russian occupants. На даний момент працює більше 50 створених слідчих оперативних груп, які займаються документуванням вказаної злочинної діяльності. And there are over 50 teams of investigators that are now working on documentation of the aforementioned criminal activities of the Russian occupants. Вказані слідчо-оперативні групи безпосередньо документують в першу чергу вбивства, які вчинені російськими окупантами. The first thing that they're documenting are murders. So they're primarily documenting murders that have been committed by Russian occupants. А також документуємо пошкодження майна, мародерства, вчинені вказаними особами. We're also documenting the damage to property and maraudery committed by those people. До документування зазначеної злочинної діяльності залучаються експерти різних експертних установ для оцінки завданих збитків, а також для кваліфікації тих звірств, які вчиняли російські окупанти. And we are also involving in this work the experts from different expert institutions to evaluate the damage that has been done and also to properly categorize these crimes that have been committed by Russian occupants. Можливо, ви дайте ще загальний. Так. Я начальник поліції відділення номер 3 Бучанського району, безпосередньо начальник поліції Макарівщини. I'm the head of police in Makariv, so the head of number 3 police department of Bucha district. Поліція на нашій території, ми разом з колегами з ДСНС також щоденно займаємося фіксацією безпосередньо руйнувань та безпосередньо виявленням загиблих від рук російських окупантів. Together with the colleagues from the State Service for Emergency Situations, we are daily documenting the damage that has been done to property and also documenting the deaths that have resulted from Russian occupants' hands. Вже є інформація за попередніми підрахунками на території безпосередньо самого Макарова. У нас зафіксовано більше 200 будинків, які зруйновані взагалі, і більше 600 будинків, які зазнали руйнувань. Але збір інформації і остаточний підрахунок буде пізніше, він продовжується на даний час. As of now, we have found over 200 buildings only here in Makariv that have been destroyed entirely and over 600 buildings that have been damaged as a result of the actions of the Russian occupants. But this calculation is ongoing and the updated number will be available later. По жертвах серед цивільного населення у нас найбільше постраждали населені пункти Макарів та Андріївка.
Маємо 23 і 22 загиблих виявлених на даний час. Але роботи продовжуються щоденно. Продовжуються роботи під завалами, під зруйнованими будинками, а також на недосліджених територіях польових зон і лісів. In this Bucha district, the places, the towns that have suffered the most are Makariv and Andriivka, and so far we have found 23 and 22 dead bodies accordingly, but we still continue to look for people in the rubble. We still continue finding the bodies, and also we yet need to discover and to investigate the territories of fields and forests. Тоді, можливо, ще прокоментуємо роботу з ДСНС. Віктор Рубан. Добрий день. Керівник прес-служби. Ну, скажіть. Victoria Ruben, she is the head of the press service of the State Service for Emergency Situations. На даний момент працюють піротехнічні підрозділи в Бучанському районі. Це більше 20 розрахунків з усієї України. Тільки тут, в Макарові, вже обстежено практично всю територію. Більшість території вилучено більше 1000 вибухонебезпечних предметів. We currently have over 20 units who came from entire Ukraine investigating this territory looking for explosives, and only here in Makariv we have already found over 1,000 of objects that are dangerous and could explode. В першу чергу обстежуються об'єкти критичної інфраструктури і дуже велика увага приділяється обстеженню ліній електропередач для того, щоб відновити електропостачання. Так, тільки в цій зоні обстежено вже більше 50 кілометрів електроліній. The primary objects that we are looking at are the critical infrastructural objects. And in this area we also pay special attention to the electricity conducting lines, and only in this Bucha district we have already looked at over 50 kilometers of these lines. It is very important to restore the supply of electricity in this area. Будь ласка, ваше запитання, прошу. представляє, як це буде проводитися, як це буде доступно і для чого це робиться? The question is about the digitalization of the documentation of the crimes. The TV channel is asking to explain the mechanism and the reason that is being done. Я думаю, як я вже казав на початку, ця робота зараз синхронізується з роботою слідчо-оперативних груп і командою технічних фахівців. Я думаю, Микола тут з нами є присутній, він більш детально зможе прокоментувати там пізніше вже роботу саме в технічному плані і зможе продемонструвати певний вже доступний відзнятий матеріал, який вже доступний на публічних ресурсах. As I have already mentioned, we're now trying to synchronize the work of our investigators and the technical experts, the volunteers. Mikola, present here, will later be able to explain the technical side of it and also show you some of the footage and also where it is already publicly available. А щодо питання, для чого це робиться? Питання якраз, я на початку про це говорив, цей ресурс він буде публічний, там де не буде ніяких персональних даних, не буде даних про осіб, таке інше. Тобто саме зображення, сама картинка, ми її максимально будемо робити публічною, щоб всі це могли бачити. І це залишилось назавжди, щоб це ніде не втратилось. Так? Крім цього, він буде використовуватись і в службовому плані, в діяльності слідчих підрозділів, в діяльності експертної служби, в частині оцінки розміру завданих збитків, конкретної прив'язки до об'єктів певних, нерухомості, інфраструктури. Ця робота зараз синхронізується з Міністерством розвитку територіальних громад, Міністерством реінтеграції, Міністерством юстиції, де кожен в межах своєї компетенції буде також використовувати цей ресурс. Ми про це зараз постійно комунікуємо і цю роботу організовуємо. On explaining the reasons why it's being done. First, as I have already said, we wanted to make it as publicly available as possible so that everybody would see, and this footage, this documentation would remain forever and everybody would see the damage. And also the second reason that it's being done is because this will be used by investigative teams, by experts, by those evaluating the damage,
When making information publicly available, we don't plan to include any kind of identifying data of persons, but we do plan to connect it to the geolocation of certain buildings and infrastructural objects so that the damage could be evaluated more accurately. And we are also working all together with the other ministries, such as Ministry for Development of Territorial Armadas, the Ministry of Justice, and so on and so forth. Кожен з нас фотограф, кожен з нас може фотографувати ці наслідки, які зараз ми бачимо. Але як ми панорамні фотографи, ми використовуємо більш якісне обладнання, мається на увазі і лінзи фішай, які зможуть відтворити якісну панорамну зйомку. Також дрони, які роблять панорамні зйомки зверху. І, звичайно, камери 360. Це як один із прикладів камер, які фіксують з усіх боків те, що відбувається навколо. Ми проїхали деякі вже села, проїхали деякі локації, на картах їх ще немає, чи на інших платформах, ось, але вони в стані обробці, тому що це займає певний час і займає певна робота. Тому в скорому майбутньому це все буде в публічному доступі, наразі робота ведеться.